яке вже на початку вересня вийде книга Сергія Харченка, яка так і називається «Місто спорту. Як створити справу життя». Передача на протилежний фланг у нас проходить. З правого флангу її віддавав 17-й номер. Це у нас Сергій Шишкін намагався обернути її на гол. Готовий. Старші позиції зустрічі. Навіть вийшов зараз в мали розіграш кутового. Там Ігор Продан. Який не прикрив Ігор Продан. Запущений Ігор Продан. Прочитав Thank you.
усталу передачу на Віктора Бєлікова виконує в нас зараз команду суперників. Неймовірно просто моменту вдарив повз ворота, зараз Курята не виправив. Повз ворота. Небезпечно зараз завдавав цього удару. Не втрачає жодної можливості вдарити по воротам суперника Артем Соленко. Цьому порядку він вже один гол. Таке забив зараз Ігор Продан, виходить на ударну позицію. Забиває Ігор Продан. Ігор Продан оформив. В хвилині поєдинку робить рахунок. Тобто вдало знову грає, рятує свою команду від пропущеної м'яча, і тим часом.